прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. Субсидії живими грошима. Уряд остаточно ухвалив проект монетизації субсидій. З 1 березня суму призначеної виплати українці будуть отримувати готівкою. Пенсіонерам кошти нарахують на банківську картку. А якщо її немає, то гроші можна отримати разом із пенсією в Укрпошті. Усі інші за готівкою мають звернутися до найближчого відділення Ощадбанку. После каждого перечисления всем субсидиантам будет отправляться СМС-информирование, в которое будет сказано о наличии задолженности по тем или иным видам коммунальных услуг. Если субсидия не покрыла эту задолженность, то в СМС-информировании вы сможете увидеть остаток, который необходимо оплатить наличными денежными средствами в любом отделении банка. Готівку будуть отримувати ті, кому субсидії були призначені у період з жовтня по грудень минулого року. Ті ж, хто вирішив оформити субсидії з 1 січня 2019-го, грошей не побачать, бо вони одразу надходитимуть до постачальників послуг. Тих же, хто отримає гроші готівкою, просять не зволікати зі сплатою рахунків, наприклад, за газ. До речі, у Запоріжжі його постачальники заборгували НАК «Нафтогаз України» більше мільярда гривень. С 1 мая у нас ожидается введение пени на коммунальные услуги, то есть пеня распространится и на расчеты за газ. Как это будет происходить, механизма точного еще нет, но просто советую жителям не накапливать долги, проводить своевременное погашение, и тогда не будет проблем с переплатой еще оплаты пени. Поки температура повітря невисока, ремонтувати дороги можна лише ямковим методом. Сьогодні роботи відбулись на вулиці Історичній. Використовують для цього спеціальну машину під назвою «Рециклер». Подробиці у Ірини Дєдушевої. Віталій – оператор рециклера. Спеціальної установки, яка переробляє старий асфальт для його повторної укладки. Розповідає, така машина допомагає шляховикам ремонтувати ями на дорогах навіть взимку. Сначала загружается крошка асфальтобетонная, первым делом ее обрабатывают, поливают битумом для улучшения вязкости производимого продукта. Потом загружается в разогреватель, происходит разогрев асфальтобетонной крошки. І вихід загружається в автомобіль і вивозиться на дорогу. Перевага такої технології у тому, що ремонт можна проводити протягом усього року. Преимущества очевидні, тому що в настоящее время всі асфальтні заводи не работають. Ні один завод не работает. Когда не было рециклера, вообще нечем было забивать ямы. То есть мы забивали старым асфальтобетоном или щебнем, или отсевом, который при первом же дожде выбивалось и вылетали эти ямы. А рециклер готовит асфальтобетон. Пусть он не высокого качества, но это тот материал, который вот можно использовать в данный момент, в данные погодных условиях, который пролежит, надеемся, до весны. Пока не наступит нормальный ямочный ремонт. Думаю, что в связи с зимой нужно тепло для капитального ремонта, я так думаю. Хоч якийсь це добре, конечно. Мінус – такий перероблений асфальт, як правило, недовговічний. Проте це гарна альтернатива взимку, кажуть спеціалісти. Зависит все от того количества материала, который у нас есть. Вот работаем, видите, пока будет хватать материала, столько и будем работать. Работаем по всем районам. Сегодня в трех районах работаем. В Коммунарском, в Вознесеновском и в Заводском. Ирина Дедушева, Сергей Чалый, ТВ5. Олександрівський район продовжує змінюватись. Голова райадміністрації Валерій Мостовий прозвітував за виконану роботу у 2018 році. Найчастіше людей хвилювало питання поганих внутрішньоквартальних доріг, аварійних дерев та стихійних сміттєзвалищ, кажуть посадовці. Більшість питань вдалося повністю вирішити. Загалом ліквідовано понад 600 тонн стихійних сміттєзвалищ. Ремонт 20 тисяч квадратних метрів тротуарів на проспекті Соборному та прилеглих територіях. Відремонтовано 47 тисяч квадратних метрів внутрішньоквартальних доріг та 57 тисяч квадратних метрів автомобільних доріг. Реконструкція скверу Театрального, відкриття пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської аварії, початок реконструкції вулиці Шкільної. Продовжуємо вулицю Шкільну.
порядка 2000 квадратных метров тротуара уже запланировано выполнить в этом году общего пользования. Это обрезка, это уборка листвы, уборка веток, это обрезка деревьев, ну и также содержание скверов, парков вместе с нашими коммунальными предприятиями. Это ремонт дорог, планируется средний ремонт, ямочный ремонт, отсыпка частного сектора. То есть работы идут по плану. Партнерство заради розвитку. У Запоріжжі відбулось засідання дорадчого комітету проекту «Проміс». За декілька років партнерства з програмою від канадського уряду у Запоріжжі вдалося реалізувати низку проєктів, серед яких впровадження системи «Відкрите місто», створення громадського бюджету, електронні петиції та індекс прозорості місцевих бюджетів не оминули увагою питання екології. Основные акценты, которые сегодня отличают нас от других регионов, это направление, которое направлено прежде всего на сотрудничество с проектом в плане экологии, развития мероприятий, связанных с улучшением экологического климата в городе Запорожье. Это экофорум и другие мероприятия, о которых мы говорим. Это зеленый офис, подготовка всевозможных буков, экобуков и всех прочих мероприятий. И развитие, направленное на соціальний бізнес, на розвиття соціального бізнесу. Ми підтримали кілька проєктів, зокрема проєкт ветеранів, асоціація ветеранів АТО щодо працевлаштування, проєкт створення місць, коворкінгових місць або підтримки стартапів, жінок-підприємець, центр підтримки експорту. І це ще не все, це ще не повний перелік, у нас ще будуть ініціативи. Я сподіваюся, що в Запоріжжі наші ініціативи будуть підтримані і в подальшому впроваджені. Нагадаємо, меморандум про співпрацю між містами та проєктом «Проміс» підписали ще у 2015-му. Загалом участь взяли 16 міст із 4 областей України, серед яких і Запоріжжя. Ініціатива канадського уряду спрямована на зміцнення муніципального сектору в Україні, впровадження ефективного управління та прискорення економічного розвитку. Запорожье здесь выглядит очень интересно с точки зрения того, что достаточно большое количество инициатив прижилось, скажем, в городе, и мы поддерживаем их. Эти инициативы касаются как внедрения открытой модели управления, открытости власти. Цього року держава вперше вирішила запровадити програму підтримки бджільництва. Питання допомоги у цій галузі у нашому регіоні нещодавно обговорили у Запорізькій облдержадміністрації. Тож, що пропонує держава та чи вигідно це пасічникам, дізнавались наші кореспонденти. Сергій Шапошніков – молодий пасічник. Однак досвід у бджільництві має вже немалий. 7 років, як на його подвір'ї з'явилися вулики. Відтоді чоловік постійно розвивається в улюбленій справі. В мене трошки менше 50 вуликів. Планую розвиватися, звісно, в різних направленнях. Є пасіки різного направлення – медового, пакетного, на племінний матеріал. Я планую займатися всім потрошку. Чого? Того, що якщо брати від пасіки все, що є, це буде рентабельно. А якщо щось не брати, це потеря рентабельності. За сезон вдається накачати до 1500 тонн меду. Каже, в останні роки почав отримувати додаткову копійку від свого захоплення. Перший час доводилось переважно вкладати. Стараємося, звісно, з допомогою нових знань, нового досвіду практикувати нові методи роботи, нові конструкції уліків для того, щоб повисити продуктивність кожної бджолиної сім'ї. Крім меду, чоловік виготовляє низку продуктів, пов'язаних з бджільництвом. Декілька років тому придбав апі-будиночок. Тепер мріє отримати необхідні навички, аби повноцінно організувати лікувальну терапію. Плани є і щодо збільшення об'ємів зібраного меду, придбання племінних сімей бджіл тощо. Швидко реалізувати задумане заважають високі ціни. Для качественного меду, для качественної продукції різної, яка є на пасіці, то потрібно дорогостоюче обладнання і немало фінансів потрібно вложити. Для таких, як Сергій, цього року держава вперше запроваджує програму підтримки бджільництва. Це виключно вперше було предоставлено така можливість.
Це за відсотками відсотковою ставкою кредита допомога. Тобто бджолярі можуть на свій розвиток взяти кредити, звернутися до банку і заявку заповнити для того, щоб відсоткову ставку повернула держава їм. Таким чином вони можуть скористатися безпроцентним кредитом. Такі перспективи бджоляр оцінює зі знаком «плюс». Неодноразово задумувався взяти кредит на розвиток пасіки. Однак поки інформації про такі нововведення замало. Програма ж говорить, отримати компенсацію відсотків за банківськими кредитами українські бджолярі зможуть у статусі юридичних або фізичних осіб-підприємців, або ж як члени кооперативу. Пасічників є велика така, якби сьогодні нагальна проблема, що вони і хочуть від держави якоїсь допомоги, підтримки, але на сьогоднішній день більш підтримка дається суб'єктам господарювання, які зареєстровані як хто, чи це є фермер, чи це є агрохолдинг який, чи це є сільхозпідприємство, в якого є також напрямок бджолярства. Так як питання їх цікавлять більше, щоб на придбання якихось уліків, якогось матеріалу їм для того, щоб утримувати їх бджолей, ми їм пропонуємо об'єднуватися в кооперативи. Так як у державній підтримці також є підтримка для кооперативів безпосередньо. Це придбання якогось транспортних засобів, це також відшкодування процентної ставки по кредитам. Ну і взагалі, якщо, скажімо, вони об'єднаються і, скажімо, зможуть, звичайно, більшу кількість, які вони будуть виробляти мед, матимуть можливість експортувати десь за межі України. У обласному департаменті агропромислового розвитку також нагадують, що в області вже декілька років діє програма «Сільське подвір'я». Вона надає додаткову підтримку та можливості у галузі тваринництва, сільськогосподарської діяльності та бджільництва, зокрема. Скористатися чи ні кредитом Сергій поки що роздумує. Детальну інформацію про нововведення можна дізнатись на сайті Міністерства аграрної політики та продовольства або за телефоном гарячої лінії. Катерина Шапка, Юлія Пасько, Дмитро Демидов, Пологи, Запоріжжя, ТВ5. Лави Національної поліції України поповнили 49 чоловік. Новобранці пройшли підготовку у Запорізькій академії поліції, де навчились вогневі підготовці та поновили знання з юриспруденції. Більше розкаже Луїза Шубіна. Перші новоспечені поліцейські 2019 року складають присягу на вірність українському народові. Сьогодні молодший склад Національної поліції України поповнили 49 чоловік. Сьогодні ми випустили слухателів з вже настоящих поліцейських Запорізької, Кіровоградської, Донецької і областей, Черкаси також. От. І ми їх обучили всьому. Почему? Потому что мы единственная академия в Украине, которая выдает учебное оружие слушателям во время практических занятий. Я надеюсь на то, что мы дали все знания для того, чтобы они несли ответственную службу в своих практических подразделениях. Поліцейські пройшли 4-місячні курси підготовки. Все сподобалося, стану справжнім поліцейським. Навчали нас тактики вогневої підготовки, законні також. Будемо сутки через двоє працювати на патрулюванні міста. Ряди поліцейських цього разу поповнили 11 дівчат. Кажуть, у цій професії жінки неабияк потрібні. Адже комунікативну функцію виконують значно краще від чоловіків. Спілкуватися з громадянами краще, ніж чоловіки. Знаходити спільну мову швидше, вирішувати конфлікти. Хочеться захищати свою батьківщину, захищати своїх близьких, рідних, друзів. Служу українському народу. Вже завтра поліцейські почнуть нести службу. Луїза Шубіна, Іван Дем'яненко, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Чи надовго з водою? Посадовці кажуть про десятки мільйонів гривень на ремонт колектора у Бердянську. На честь 3-річчя Запорізької студії «Малюнка» у виставковому залі Союзу художників представили понад 200 робіт. Принципові суперники. Запорізький гандбольний клуб «ЗНТУ ЗАБ» зустрівся із Донбасом.
жива тема. Дивіться далі на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 19:00.